3 листопада у Центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів відбулись змагання з настільного тенісу серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти. Турнір відбувся у рамках міської спартакіади серед школярів, організованої управлінням освіти, молоді та спорту. Змагання присвятили нашому земляку, герою, захиснику Івану Петренку, який загинув в російсько-українській війні. На заході була присутня і дружина загиблого героя Наталя. Він був дуже доброю, світлою людиною. Турнір об'єднав талановитих спортсменів всіх шкіл міста, які продемонстрували свою майстерність та волю до перемоги. Серед учасників змагань були і дівчата, і хлопці, які змагалися в окремих категоріях. Спортивні змагання не були б можливі без допомоги суддів, випускників будинку дитячої та юнацької творчості Каріни Жаркової, Івана Цьоми та головної судді Світлани Цьоми. За підсумками змагань, до команди, яка представлятиме Смілу на обласній спартакіаді школярів, увійшли Шевцов Андрій, Рева Кирил та Пазенко Софія.